250 кілометрів здолав кіт Мурчик, щоб повернутися додому. Тварину відвезли до Луцька, втім міняти місце проживання Мурчик не погодився. За півтора місяця він самотужки дістався Львівщини. Про незвичну мандрівку у пухнастого відчайдуха розповість Христина Гашенко. Кіт Мурчик ось у цьому Лаврівському монастирі живе 7 років. Хоч на господарстві він не єдиний із чотирилапих, утім завдяки своєму характеру найулюбленіший серед монахів. Кіт лагідний та товариський, розповідають місцеві ченці. Саме тому у Луцьк його вирішив забрати один із братів Лаврівського монастиря. Туди монаха перевели служити, однак через 3 дні кіт залишив господаря. Я знав, що він десь зник, але я думав, що де він подівся. Я шукав його тут кругом, думав, що він десь просто пішов до інших людей. Додому Мурчик повернувся через 1,5 місяці. Худого та знесиленого кота на сходах зустрів чернець Орест. У нього було одне око червоне, тобто було запалені кон'юнктивіт. Захотів його накормити, дав йому рибку, так він її схопив і втік з нею. Боявся, щоб хтось інший не відібрав. Жителів Лаврова подорож Мурчика вразила. Бачите, кілька кілометрів знав, куди йти. Бачите, як воно є. Та яке чудо, то скільки кіт мудрий. Яке чудо могло бути? Кіт так ще вертає. Котячі мандрівки – рідкість, кажуть ветеринари. Пояснити, як саме чотирилапі долають сотні кілометрів небезпечної дороги додому науковці не можуть. Припускають, зорієнтуватися у невідомому просторі котам допомагає магнітне поле землі. Це псевдонаучний факт. Немножко іронія, тому що не доказано, як вони можуть рідкість. Ченці після таких мандрів перевозити Мурчика де-інде не будуть. Він залишиться господарювати у Лаврівському монастирі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область.